мені. Під час нічної масованої ракетної атаки уламками ракети пошкодило 5 будинків. Така інформація від обласної військової адміністрації. Зокрема, позаду мене житловий будинок, у ньому пошкоджений дах, а також будинок культури. Він наразі не діючий, у ньому вибило вікна та двері і також пошкодило дах. Поблизу місцевого будинку культури чергують поліцейські. Місце обгородили стрічкою. Сюди прийшов житель села Михайло Дояк. Розповідає, прокинувся о 3:30 ранку. Згодом почув 4 вибухи. Каже, його будинок не пошкодило, але в сусідів вибухова хвиля вибила вікна. Без 15:15 ну, твоє грохнуло і я встав. Бігом вибіг на двір, взяв ліхтарку. Я не думав, що тут. Я думав, що десь далі. О. А то я поки сюди прибіг, то ще 3 вибухи там було, в тій стороні. Власник найбільш пошкодженого будинку говорити на камеру відмовився. Знімати житло всередині заборонив. У сусідньому домі заміняють вікна та латають дах. Галина Грабовецька каже, під час вибуху в хаті нікого не було. А коли приїхали на місце, побачили на подвір'ї уламки ракети. Бокове вікно, там ми вже тільки що поміняли. І дах теж подіравлений. Але на дах там ще шифер не розподіляють. Треба буде, не знаю, як ми маємо то. Теж, бо то вже хати не дуже такі нові, то вже трохи трудніші. Вона, але що робити? Допомагає сусідам Ольга Сміх. Каже, її хату не зачепило. Мені просто вікно пішла сильна хвиля вогню. Тоді за хвилину, може, до хвилини часу пішов другий такий сильний удар. Я до чоловіка кажу, вставай, бо, напевне, може, дрони, може, щось, я кажу, щось таке, то не подібне на таке, щоб десь здалеко, то ніби в нас десь в селі тут. За словами Ольги, сусіди ховалися в її підвалі. Серед них і власник найбільш пошкодженого будинку. Коли ця дитина прибігла до мене, каже, в мене немає ні вікон, ні дверей, ні нічого. Я ні думаю, він, певне, щось жартує дитина. Кажу, що сталося? Каже, такий, каже, сильний удар був, що, каже, в мене повилітали вікна, двері, все. І я кажу, ну добре, ви сідайте всі коло мене, то будемо сидіти, будемо говорити. А чоловік одягнувся, і тої сусідки, чоловік, не пішли дивитися зразу, що там сталося коло тої хати. Жителі села викликали поліцію та рятувальників. Вони обстежили місце події. Працювали й представники СБУ. При Тернопільській районній військовій адміністрації створили штаб з ліквідації наслідків. Фахівці задокументували всі пошкодження. Це в основному вікна, двері, покрівлі будинків. Загалом впродовж ночі росіяни випустили в напрямку України 81 ракету. Про це під час брифінгу повідомив начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, пошкодження в Підгаєцькій громаді будівлі не були частиною критичної чи енергетичної інфраструктури. 2:39 ночі була оголошена повітряна тривога по всій Україні. Зокрема, в Тернопільщині ця тривога тривала близько 4 годин. Цілями була критична і енергетична інфраструктура. Проте в 5 ранку, відповідно, в Підгаєцькому районі Тернопільської області було пошкоджено 5 будинків, з них 4 нежитлових, 1 житловий. Богдана Савицька, Оксана Гліяш, Суспільне новини, Тернопільщина.